кожна людська душа. Вона народиться. Вона на тим земним шляхом буде досвідчена, випробувана. Вона перейде через різні події. І дні радості, і дні смутку. І терпіння, і страждання, і хрест. Що кожна людина на тій землі, вона помре. Але і вона воскресне. І її душа вознесеться з тої землі. Вона буде забрана в інший невидимий світ. І ми це бачимо на наших рідних, яких ми сьогодні згадуємо, за яких ми молимося. Вони були з нами, вони працювали з нами, вони молилися з нами. І в певному періоді їхнє життя на тій землі завершилось. І їхні душі відлетіли. Відлетіли з тої землі. Вони піднялись вище хмар. Вони піднялись вище навіть того космосу. Усі ці планети, вони минули. І вони піднялись на той особистий суд Божий. І Господь Бог в житті душі розсудив. Ісус піднявся до Небесного Отця. І що Він зробив? Він дав звіт перед своїм Небесним Отцем. Чи виконав Він ту волю, задля якої був післаний сюди на землю? Чи виконав він волю свого Небесного Отця? А яка була воля Небесного Отця? Що він мусив до кінця витерпіти, вистраждати, пролити кров і вмерти на хресті? Чи він виконав ту волю в ділі спасіння людського роду, заради якої він був післаний сюди на землю? І Ісус, повставши перед своїм Небесним Отцем, він дає звіт за своє прожите життя. І Ісус, як чоловік, він має чим перед своїм Небесним Отцем похвалитись. Бо він витерпів до кінця. Він пролив останню каплю крові свого божественного серця. Він помер на хресті. Він зробив усе, що від нього вимагав Небесний Отець. І він вознесся на небо і сів праворуч свого Небесного Отця.
бо виконав волю, до кінця її сповнив тут на землі. І сьогодні він вже радіє, тішиться. Сьогодні він вже перебуває в тій щасливій вічності. І щось подібного чекає на кожну людину, яка приходить на той світ. Як ми виконуємо волю Небесного Отця? Як ми дотримуємося Його законів, заповідей? Як ми переносимо тут, на тій долині сліз, різні випробування, страждання і хрести? Чи ми бунтуємося проти Божої волі тут на землі? Чи ми кажемо: «Отче, хай не моя, а Твоя буде воля. Дай мені сили ту волю сповнити, якою б вона для мене не була, на початку гіркою, тяжкою і довгою. Але я знаю, як піду слідами Ісуса, як піду слідами Марії, то і після моєї смерти на мене чекає вічна нагорода в Небесному Царстві». І тому, властиво, ми молимося і в дні попраздництва нашого парафіального праздника за всі душі, які вже відійшли від нас, але доля яких для нас невідома. З Ісусом там все ясно. Він прожив життя бездоганно, свято, побожно. Він підкорився волі Небесного Отця і справедливо він має велику нагороду. А ми на землі не живемо так, як Христос. Ми не живемо так, як Марія, бо найчастіше бунтуємося проти Божої волі, проти Божого закону, проти Божих заповідей. І живемо в такому постійному бунті проти Бога. А той бунт проти Бога він до неба не запровадить. Той бунт проти Божої волі він провадить тільки до пекла. Так, як він запровадив Люцифера, диявола і всіх грішників, які тут на землі жили в постійному бунті проти Бога, Його волі, Його церкви, законів і заповідей. І скільки то тих душ, які відійшли від нашої парафіальної спільноти, як вони тут на землі жили, яка то була їхня молитва, віра, любов, яке то було їхнє життя. Одне Богу, це відомо тільки Богові. Але ми віримо, що мусимо, виконуючи це діло милосердя щодо безсмертної людської душі і щодо смертного людського тіла,
Яке то є діло милосердя? Тіло похоронити, а за безсмертну душу молитися. Молитися до кінця свого земного життя. І в тій молитві уповати на це Боже милосердя. Що, можливо, життя не було таким добрим, побожним. Життя не було таким справедливим. Життя не було таким намоленим. Але, Ісусе, Ти прийшов на ту землю. Ти помер на хресті. Ти воскрес із мертвих і вознісся на небо. Для чого? Щоб доповнити в моєму житті оту віру в Бога, оту любов до Бога, оту молитву до Бога, отой щирий жаль. Ти, властиво, Ісусе, і покинув небо та прийшов на землю, щоб в моїй душі доповнити усе те, що мені бракує для життя вічного в Небесному Царстві. І нехай той воскреслий Ісус, який вчорашнього дня вознісся до неба, хай Він доповнить кожній душі з нашої парафіальної спільноти ті ласки і ті дари, які вони потребують для того, щоб увійти до Небесного Царства, там, де нема ані болю, ані печалі, ані воздихання, но життя безконечна. Переживаємо місяць червень, який посвячений серцю Христовому. А ми знаємо ту обітницю серця Христового, що то серце Христове, воно допомагає кожній людській душі, не тільки за життя, але то серце Христове, воно супроводжує нас в день нашої смерті, і то серце Христове. Воно милосердним є і до нас на суді. Воно є нашою потіхою, воно є нашою любов'ю, воно є тим нашим переходом до вічного життя в небі. І тому віддаємо зараз в тій молитві за душі терплячі в чистилищі серцю Христовому і серцю Марії кожну парафіальну душу, яка терпить в чистилищному вогні. І нехай то серце Христове через серце Марії відкриє їм двері до небесного раю.